Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо на теми гендерної рівності в політиці. В нашій студії заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ірина Грицай. Ірина Грицай, заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації, закінчила Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство, доктор юридичних наук, членкиня-кореспондентка Академії наук вищої освіти, голова Ради молодих вчених Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, має багато державних нагород і відзнак. У 2015 році отримала всеукраїнську премію «Жінка третього тисячоліття», авторка та співавторка понад 100 наукових та навчально-методичних праць. Заміжня, виховує сина та доньку. Хобі – колекціонування тарілок, йога, вейкбординг, катання на лижах. Ірино, рада вас вітати в нашій студії. Дякую навзаєм. Ірино, з жінками-політикинями взагалі одразу хочеться говорити про рівність прав жінок та чоловіків. Ви от дуже багато говорите на тему гендерної рівності. От розкажіть, з чого все починалось? Ось бачите, бажання говорити зі мною, зважаючи на мою стать, про фемінізм, про рівність прав жінок і чоловіків, теж є побічним показником існування в суспільстві певних стереотипів, що породжують упереджене ставлення до цієї теми. Знаєте, що в ідеальному варіанті, в розвинутому суспільстві, стать вона важлива в особистих стосунках, в усіх інших сферах людського життя людину розглядають за її вчинками, за її професійні там досягнення, за професійні якості. Що стосується мене, то вважаю, що якщо людина хоче досягнути успіхів в політичній кар'єрі, да, взагалі в кар'єрі, в бізнесі, то вона взагалі не має права звертати увагу на труднощі, особливо якщо ці труднощі стосуються упередженого ставлення до її статі. От зверніть увагу на рейтинги впливових жінок України, які, до речі, кожного року вже видається окремими видатками. Даними абсолютно чітко простежується запит суспільства на оновлення еліт. І більше половина цього списку – це саме жінки народні депутатки, це жінки держави-службовці, які, до речі, посідають… Політикині, які, до речі, займають вищі шаблі державної влади. І це жінки з бізнесу. Це говорить про те, що жінки поступово відвоюють свої позиції. І абсолютно чітко простежується легітимація, тобто сприйняттям суспільства, що все ж таки політика, вона не повинна бути однобокою, сексистською, да? Вона в політиці повинен бути задіяний увесь людський потенціал, для того, щоб була в нас і паритетна демократія, тобто повинні приймати участь як чоловіки, так і жінки. І крім цієї легітимації, ну, звісно, що відбувається і легалізація, тобто приймаються нові закони, вносяться певні зміни до законодавчої бази і так далі, і так далі. І завжди я згадую вислів французької діячки Олімпія де Гуш, яка зазначала, якщо ми говоримо про демократію, то приймати важливі для держави рішення повинні представники обох статей – і чоловіки, і жінки.
Так, звісно. І це дуже важливо, хоча от саме Дніпро, воно є, так би мовити, от зараз, якщо спостерігати, аналізувати, таке собі от патріархальне все ж таки місто, тому що у міськраді та в облраді всього по 20% від загальної кількості є депутатки-політикині. Всього 20, але це вже показник того, що крок за кроком, да, цеглина за цеглиною, ми зруйновуємо ті стереотипи, які були раніше, тому що ну, це достатній рівень, це гарні показники. Да, якщо взяти, наприклад, і Верховну Раду, це взагалі історичний максимум представниць депутаток в законодавчій гілці влади. Тому поступово ми все ж таки руйнуємо ті стереотипи. У вас взагалі були складнощі в кар'єрі через те, що ви жінка? Чи були якісь труднощі? Поділіться, будь ласка. Труднощів не було труднощів. Як зазначила, якщо особа, я маю на увазі і чоловік, і жінка, якщо бажає досягти певних успіхів в політичному полі, в бізнес-кар'єрі, то ну, взагалі немає права звертати на увагу, особливо, якщо це стосується статі. А взагалі, ви вважаєте, чи швидко люди зрозуміють, що фемінізм – це про рівність? От зараз так дуже критично ставляться до цього слова. І а не пріоритет от саме статі однієї над іншою. Ви знаєте, мабуть, я не вірю, що раптово настане мить, коли усе людство на планеті або українське суспільство, зокрема, почнуть розуміти, що фемінізм – це рівність. Боротьба за права, як показує історія, це довгий еволюційний шлях, це просвітницька робота, це зміни до законодавчої бази з використанням правових інструментів, в тому числі і міжнародних. Це боротьба з невіглаством, це боротьба з неосвіченістю, упередженим ставленням деяких категорій і членів нашого суспільства, особливо це стосується чоловіків, які наділені владою. З історії ми бачимо, що деяким суспільствам не вистачило навіть і сотні років, аби зламати ось ці стереотипи. Але я вірю в силу права, я вірю в силу волі, в інтелект окремих жінок, які своїми вчинками, своїми діями демонструють здатність впливати на глобалізаційні процеси, реалізовувати загальнонаціональні проекти. І абсолютно чітко я вірю в жінок, які своєю роботою примножують у світ добро та милосердя. І також хочу зазначити, що Україна – це, безумовно, європейська держава. І наше суспільство, воно довгий час жило в такій в штучній ізоляції. На сьогоднішній день от той рівень, який ви взагалі зазначили, да, 20%, такий достатній рівень нетерпимості до взагалі цієї теми, до теми гендеру, саме пояснюється цим. Але ми бачимо поступові зміни в переосмисленні. І я маю на увазі не тільки європейські країни, а й латиноамериканські, азіатські країни. І яскравий приклад тому – це колишній президент Чилі, да, Мішель Бачелі, яка наразі представляє права людини в Організації Об'єднаних Націй. Ми бачили і в Ютубі, да, відеоролики, як люди
прощаються з президенткою, наскільки її поважають, довіряють. От. І, безумовно, лише працею, крок за кроком, ми врешті-решт отримуємо оцей от паритет, коли і чоловіки, і жінки будуть активно і в пропорційній формі приймати участь в прийнятті важливих для держави рішень. Так, ви чудовий приклад навели. Зараз всі спостерігають за подіями в Білорусі. І взагалі, якщо білоруський протест таки переможе диктатуру, це буде гендерною такою перемогою, дійсно. Ірино, а ви досить довго займалися науковою діяльністю, а потім все ж таки вирішили йти в політику. Мабуть, щось важливе хотіли змінити. Чому саме вирішили йти в політику і обрали саме цей шлях для себе? Чому саме в політику? Ви знаєте, моя трудова діяльність розпочалась з викладача кафедри, потім це захист кандидатської дисертації, отримання наукового звання доцента. І в 2015 році я приймаю участь в місцевих виборах. На жаль, або на щастя, я не отримала тієї кількості голосів, які б дозволили б мені потрапити до органів місцевого самоврядування, але це було таким потужним поштовхом для науково-дослідної роботи. Я почала займатися науково-дослідною роботою саме у сфері гендерної рівності, паритетної демократії. Це була співпраця з потужними шанованими міжнародними організаціями і Фонд народного населення, Організація Об'єднаних Націй, і НАТО, і Рада Європи. І перебуваючи на посаді завідувача кафедри Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, я отримала пропозицію саме стати радником голови обласної державної адміністрації на громадських засадах. І вже на сьогоднішній день працюю в Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Було за цей час написано і розроблено досить багато підручників, наукових видань. Також разом з колегами писали коментарі до законів України, працювали також над коментарем до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству. Тобто оцю тему, так вона мене закрутила саме в 2015 році після місцевих виборів. Чи ви плануєте на цих місцевих виборах висувати свою кандидатуру як депутатка? Поки не планую. Знаєте, в мене такі от амбіції і бажання от щиро любити нашу країну і докладати максимум зусиль, робити все, аби вона була розвинутою на місцеві вибори. Ні. Дуже хочеться перейти до ваших проєктів, якими ви зараз займаєтеся. От трудове рабство, сексуальне рабство. На жаль, такі випадки зустрічаються і в Україні, і в Дніпропетровській області. І ви часто озвучуєте цю проблему саме торгівлі людьми. От розкажіть, будь ласка, я знаю, що в 2020 році близько 5 чи 6 людей отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. Розкажіть про вашу роботу в цьому і взагалі, як можливо запобігти цій проблемі і що зараз робиться в нашій області? Сучасність з притаманною її глобальною мобільністю, динамікою, інформаційним полем, по суті, це все стало таким от підґрунтям для появи торгівлі людьми. Торгівля людьми – це проблема не тільки однієї країни, це глобальна проблема. І вирішити її неможливо суто одній країні. Міжнародна спільнота постійно привертає уваги, намагаючись залучити різні інституції.
Знаєте, нещодавно дивилась аналітику Міжнародної організації з міграції, це одна із інституцій Організації Об'єднаних Націй. Там була така інформація, що трудове рабство за прибутковістю займає третю позицію після торгівлі зброєю, після торгівлі нафти. Що стосується регіону Дніпропетровщини, в 2018 році це було 14 осіб, які отримали статус постраждалих осіб від торгівлі людьми. 19-й рік – 18, і в цьому, в поточному, в 20-му році, на сьогодні вже 6 осіб, які отримали статус постраждалої особи. Постраждала особа, на яку допомогу вона має право претендувати, ну, по-перше, це юридична консультація, це психологічна консультація, це допомога в лікуванні, в працевлаштуванні, і також це одноразова матеріальна допомога, але це тільки для особи, яка вже отримує статус постраждалої особи від торгівлі людьми. В області в нашій діють телефони, куди можна звертатись, є гаряча національна лінія, куди можна телефонувати і звертатись за допомогою. І от з приводу осіб, які постраждали від торгівлі, від фактів торгівлі людьми, я би хотіла зазначити нещодавно таку резонансну подію, яка в нас була в області. Я отримала інформацію про те, що мешканка нашої області потребує допомоги, вона перебуває за кордоном в Словенії, і завдяки злагодженій командній роботі, починаючи від департаменту соціального захисту обласної державної адміністрації, Міністерства соціальної політики, Служби безпеки України, прикордонної служби, наших колег з Закарпатської облдержадміністрації і також Міністерства внутрішніх справ Словенії, нам безперешкодно вдалося доставити дівчину до місця проживання. Наразі вона вже в області, з нею працюють працівники соціальних служб, психологи. І дякувати Богу, все добре. Це така велика проблема от саме зараз, тому що багато людей їдуть з України саме на заробітки до інших країн. Це саме ось таким чином вони потрапляють в це. Звісно, в основному це і сексуальне рабство, і трудове рабство, безвізовий режим, да, так відкрив кордони. Але ми не можемо говорити, що це лише за кордоном. В Україні теж такі випадки бувають? Постраждало від торгівлі людьми також може бути і в межах держави, трудова експлуатація. А можливо, знаєте якісь такі випадки, приклади таких випадків? В попередньому році, да, там декілька випадків були трудового рабства. Були. Яким чином, от, знаєте, надати поради людям, щоб, не дай Бог, не потрапити в таку ситуацію, да, страшно. По-перше, саме основне – це не віддавати свої особисті документи. Паспорт громадянина України, закордонний паспорт, ну це перше. Да? І, звісно, якщо ви потребуєте допомоги, чи потребують допомоги ваші друзі, знайомі, родичі, телефонуйте на гарячу лінію 0800 500 335, стаціонарного телефону. Всі телефони, вони є безкоштовними, вони є анонімними. Телефонуйте, і, ну, от нас є яскравий приклад того, як наскільки швидко відреагували всі інституції. І дівчину під час карантину, коли наземний транспорт не працював, її було доставлено до місця проживання. Це чудово, що ви опікуєтесь теж цією темою, знаєте так багато про неї і виходить спасаєте людей. Ірино, 5 червня на сесії облради прийняли регіональний план реформування системи інституційного догляду та виховання дітей з одночасним розвитком послуг для дітей та сімей з дітьми в громадах Дніпропетровської області на 2020-2027 рік. Розкажіть, в чому суть даної програми, що змінюється і як і кому вона може допомогти?
В 2017 році в державі, в Україні розпочато реформу інституційного догляду та виховання дітей. Так, дійсно, 5 червня на сесії обласної ради було прийнято регіональну програму інституційного догляду та виховання дітей з одночасним розвитком послуг для дітей та сімей з дітьми в громадах. Про що це програма? І, до речі, я акцентую увагу, що ми перша область, яка прийняла цю програму. Взагалі в усій Україні, так? Є там регіональні плани, а ось такої програми з широким діапазоном наша область перша. Програма націлена на розбудову нашій області системи захисту дітей, що здатна буде реагувати на проблеми, в першу чергу, тих дітей, які цього потребують. А саме, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської опіки та піклування, дітей, яких ми повинні захищати від фактів насильства, та дітей, які виходять з інтернатних закладів, да, і їм потрібна наша допомога. Програма про те, як захистити дитину, надати їй кращу підтримку і догляд без, основне, використання величезних ізольованих інтернатних закладів. На сьогоднішній день в Україні, в Дніпропетровщині, 59 інтернатних закладів. І це найбільша мережа таких закладів по всій Україні. Виховується там, навіть ні, не виховується, проживає 9 тисяч дітей. З них лише там приблизно 900 дітей, які є дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківської опіки та піклування. Всі інші діти потрапляють туди за заявою своїх же батьків. Тобто батьки, да, вони не виконують своїх батьківських обов'язків. І аналіз свідчить про те, що чому така ситуація? Чому, да, чому? Тому що в районах, в містах, в об'єднаних територіальних громадах немає оцієї от системи захисту, системи надання послуг сім'ям, які опинились в складних життєвих обставин і потребують цієї допомоги. І виходить як, що ці інтернатні заклади, а ми знаємо, що це величезні будівлі, да, там площа їх від 5 тисяч до 12. Ну, часів, так, так, і видатки на отримання цих закладів, вони збільшуються кожного року. І причини абсолютно об'єктивні. Це і ремонтні роботи, і зарплати, і енерго носій, і так далі, і так далі. І виходить так, що замість того, щоб ми надавали допомогу там матеріальну, фінансову батькам, ми збільшуємо видатки на отримання цих інтернатних закладів. І в цій програмі 6 основних, скажімо, напрямків, за якими будуть працювати. По-перше, створення мережі соціальних послуг у всіх районах, містах, об'єднаних територіальних громадах для підтримки дітей, сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Наступне, і надзвичайно важливе, і є абсолютно чіткі, скажімо, висновки експертів, як на рівні нашої держави, так на всесвітньому рівні, створення альтернативних форм виховання дітей, що дитині краще проживати і виховуватися в формах, наближених до родини, до сім'ї. Так, на сьогодні в області створюються малі групові будинки. Це будинки, в яких буде проживати до 10 дітей з вихователем та з соціальним працівником. Це розширення мережі дитячих будинків сімейного типу. Це створення патронатних сімей, ну, вже
вже ми такі робимо поступові кроки. Якщо в минулому році це була одна патронатна сім'я, наразі вже їх три патронатні. Це три сім'ї. Ви маєте на увазі на всю Дніпропетровську область? На всю Дніпропетровську область патронатна сім'я — це коли бере дитину на певний період, дитина опинилась в складних життєвих обставинах, виїжджає поліція з працівником служби справ дітей, і необхідно миттєво вилучити дитину, куди її вести. От є патронатна сім'я. Малі групові будинки. У нас вже працює один малий груповий будинок. Наразі ми плануємо вже ввести в експлуатацію ще декілька малих групових будинків у місті Кам'янське. Наступне – це навчання фахівців з соціальної роботи, фахівців центрів соціальної підтримки дітей та сімей, навчання працівників тих же малих групових будинків. Наступне – це трансформація у тих інтернатних закладів. Кожний інтернатний заклад буде мати свій графік трансформації. І перед тим, як він буде трансформований, буде спеціалістами. До речі, ми співпрацюємо, ми маємо меморандум з організацією «Надія на житло». Вона буде здійснювати моніторинг кожної дитини перед тим, як цей заклад потрапить до графіку трансформації. Тобто це величезна робота. Наступне – це проведення семінарів, тренінгів з питань розвитку співробітництва територіальних громад для впровадження послуг дітей та сімей. І, звісно, що це підвищення обізнаності наших співвітчизників про таку реформу. Розкажіть, будь ласка, коротенько, от саме про смарт-проєкт новий, той, який реалізує саме Дніпропетровська обласна адміністрація. Так, смарт-хаб. Дніпропетровщина така відома своїми науковими здобутками. Ми маємо надзвичайно потужні наукові школи. Взяти Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Дніпровська політехніка, транспортний виш і так далі, і так далі. І ми, Дніпропетровська обласна державна адміністрація, ініціювала створення такої єдиної платформи, де наукові установи можуть заявляти про свої наукові продукти, про свої сервіси, про свої послуги, а в свою чергу громади, бізнес та інші стейкхолдери зможуть знайти те, що їх цікавить. Поки що ми запустили в такому цифровому форматі, да, в режимі в онлайну, але сподіваємося, що в найближчому майбутньому це буде в офлайф і буде окреме приміщення, де будуть знаходитись ці наукові лабораторії. Наразі сайт розміщен, вкладка є на сайті обласної державної адміністрації. Дякую вам за корисну інформацію. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!